Повільно, але впевнено. Саме так, згідно з результатами експертного дослідження за 2014-2016 роки, проведеного в 24 регіонах України, Чернігівська область наближається до Європи. По рейтингу наша область за 2 роки перемістилися із 12-го місця до 7-го місця. Обійшли Київську область, навіть Дніпропетровську область. Те, що позитивне, що Чернігів насправді спромігся залучити, він є був лідером насправді, одним із кращих, то все ж таки спромігся навіть в таких умовах нестабільних залучити інвестиції з Європейського Союзу. Якщо подивитись на рейтинг, то знову відбулося коливання, тобто в 2014 році ми займали 6-те місце, в 2015-му 7-ме і дуже такі значне підвищення отримали у 2016 році, аж до 3-го місця наша область добралася. Як повідомили експерти, над цим ґрунтовним дослідженням, яке надруковане мілким шрифтом на 50 сторінках, працювало близько 30 людей з різних регіонів. Там визначені як позитивні, так і негативні аспекти євроінтеграційних процесів. Наведена детальна формула, за якою обчислювався євроінтеграційний індекс. Надані конкретні рекомендації для кожного регіону. При цьому в дослідженні не враховані дані минулого року, а вони на Чернігівщині досить вагомі. За 2017 рік ситуація в зовнішньоекономічної діяльності, як регіону в цілому, так і, зокрема, з ЄС, значно покращилась. Якщо у нас загальнообласний показник експорту за рік зріс на 44,4%, то до країн ЄС експорт збільшився в 1,8 разів. Тобто на даний момент за результатами 2017 року ми експортуємо близько 225 мільйонів доларів США товарів до країн ЄС. Експортуємо в 27 країн. Із них в 21 країну показники експорту збільшилися. Як повідомила Олеся Кузачок, минулому році в області зріс показник експорту послуг, а імпорт зменшився. При цьому за темпами інвестиційного зростання Чернігівщина в лідерах. За темпами зростання Чернігівська область, зокрема за 9 місяців 2017 року, є першою серед регіонів України. У той же час експерти рекомендують збільшити в регіоні кількість економічних хабів, які б допомогли підприємцям адаптувати свій бізнес у відповідності до угоди з ЄС.